Добрий день вам, добрі люди. Так, день гарний, певно, сьогодні буде незвичайно. Ви, панове, не переживайте, в нас вертепо антиковити, в нас є там два послухати, які в масло ходять. Віснюківів мають сертифікати про відсутність захворювань, видані ветеринарною службою. Три царі приїхали за кордон, проходили 15-денний карантин. Ой, тобі жити треба з нами. Ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти. Що ти тут розкричалася? Щось кричить тобі. Ні, ж нікуди їй не слухай, ти дві як багато, у нас дороги буде точно. Ми в різні світлі хаті просимо газ до нас прийняти, прославляти Христа Бога. О, шка ж була дорога. Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, як повні і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і скільки щастя, і скільки віри, сповнення надій, бо це ж та ніч, в якій зоря засяла, на цілім світі нова радість стала. Добрий вечір, люди, ваші теплі хаті, що були ви завжди ще тих хаті, хай Різдво Христове вас благословляє, бо все розтає. Хай Різдво Христове вас благословляє, бо все розтає. Всі в колядника зоря встелила себе дорогу до дива, до спасіння, до царя, до немовля, що вже нині стало Богом, якого дочекалася земля. Великі надії рушайте до Бога, та знайте, що жде вас нелегка дорога. Не стане пригоджу, ні, і зброю, лиш приїзд і згоди беріть із собою. Тож, братці, дім перші в дорогу, щоб у Спаса привітати. Залишила свій почет увесь і палати. Ось і прибули до Вифлеєму, поклін своєму царю віддавали. Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що веспали в надію нашу, що ми так довго її чекали, прийшли пів світу та й відшукали. Ото це тайна недослідима, що ти покинув трон Херовима, зійшов на землю і воплотився, і нам негідним нині явився. О, Спаси Христе, віримо серцями, що ти один лиш цар над усіма царями, а в доказ віри щирої цеї прийми ми будні цари юдеї, ці царські дари, котрі одному належать Господу Богу Святому. Прийми від мене владу Богоче. Від мене Спаси миру цілюще. Від мене, Боже, злато Господу. Ви знаєте, хто народився? Йой, та як не знаємо, та знаємо, зараз кого заколядуємо, заспіваємо. Ковідую, ковідую, антисептик носом чую, карантин очима бачу, дайте маску позаражу. Хто мене тут споминає, хто мене не забуває?
добрі, бо моя життя в тому вже ніц не розуміє. Не журися, любий куме, я буду людей цькувати, щоб на нас йшли дорогу, менше, щоб молились Богу. Одинокого, щоб пили, і добре, щоб горілку пили. А що за лихо мені з вами? Я царем, я не царя. Ні-ні-ні, ти є цар лише земник. Народився ж цар таєм, що постав над царям, над землею і небесами. Нічка та ясна, я зорям не світила, у Вифлеємі. Пречиста діва, сина народила, ясна та сіні. Що? Бум! Це зрада!
смерть ти моя лукава, всі бунти ти вмить душила, будь ласка, махни косою раз і вдруге, щоб вмерли на світі всі добрі люди. Ні, сир, навіть не зла. Прошу, зупинись, ходи зі мною, у тебе мені вічності пола. Це мала дитя в скрині маю владу. Мушу я йому служити. А тебе я маю вбити. Смерти, моя мила, я прошу, я хочу жити, я тебе можу озолотити. Від мене не відкупися до золотом речі, сир. Пішли зі мною в того. Ні! Церковне царство не праве, повалений Ірод кривавий. Відкрилася світла дорога, мені вирушайте із Богом. Брат братові, руку подайте, неприязнь мов зброю закупайте. Всі разом, брати християни, не вернеться Ірод поганий. Все скінчилось, слава Богу! Ми ж збираємось в дорогу, будемо ми святкувати, нашого Бога прославляти.